Вітаю у прямому ефірі на телеканалі «Репортер Студія». З вами Наталія Опара. І сьогодні у нас в гостях декан факультету журналістики Національного університету Одеська юридична академія Тетяна Василівна Кузнєцова. Тетяна Василівна, вітаю вас. Дякую, що знайшли час сьогодні бути гостею у студії телеканалу «Репортер». Говоритимемо про те, наскільки професія журналіста, а також піарника сьогодні затребувана на ринку праці. Та саме чому Одеську юридичну академію мають обирати абітурієнти? Тож, Тетяна Василівна, які основні переваги навчання на факультеті журналістики? Дякую за питання, всім добрий вечір. Якщо сказати коротко основні переваги, я би сказала, коли ми відкривали цю спеціальність 7 років тому, я мріяла, щоб це вийшла унікальна програма. В чому буде унікальність? Журналісти-піарники – це творчі особистості, яким потрібна насправді творча атмосфера, яка буде наповнена свободою, незалежністю. В тій атмосфері вони могли б навчатися і відразу і практикуватися. Та атмосфера, де б могли працювати не тільки теоретики, а й практики. І тому саме наш факультет журналістики Одеської юридичної академії і відрізняється цією унікальністю. По-перше, викладацький склад поряд з кандидатами, докторами, професорами у нас викладають фахівці-журналісти, які працюють на теле, радіо, компаніях, які можуть передати свій досвід при створенні того чи іншого продукту. Працюють фахівці, починаючи з першого курсу, а не так, як в інших навчальних закладах, з третього, четвертого. Тобто ми відразу, створюючи цю програму, хотіли б, щоб навчання йшло через теорію і практику. Друге величезне наше, ми чим відрізняємося від інших навчальних закладів, з першого курсу навчання і всі роки навчання наші студенти вивчають іноземну мову. І не одну, а декілька, друга буде іноземна за їх вибором. Оскільки сьогодні, мені здається, будь-який фахівець, а тим паче той, хто працює у сфері комунікації, має володіти європейськими мовами, має знати хоча б 3 мови, щоб себе реалізувати і щоб пізнати цей світ. Оскільки журналіст, рекламіст, піарник – той, хто комунікує. Комунікувати з світом, з іншими людьми треба знати мову. Те, що у нас унікальне, що ми співпрацюємо з багатьма міжнародними організаціями, навчальними закладами, щоб наші студенти, а у нас є магістерська програма, це єдина програма, яка була відкрита 2 роки тому в Україні, міжнародна журналістика, куди ми приймаємо всіх охочих за освітою бакалавра, які б хотіли отримати саме знання з міжнародної журналістики. І тому наша унікальність в тому, що ми також ведемо перемови і укладаємо угоди, і наші студенти проходять стажування, беруть участь у майстер-класах від провідних європейських фахівців. Тобто ось такі в нас унікальність саме нашої освітньої програми, чому ми і хочемо, щоб ми відрізнялися від інших. Ми дуже хочемо, щоб наші студенти самі обирали, що вони хочуть вивчати. І тому ми вже зараз проводимо опитування студентів, що вони хочуть вивчати на цій програмі. І вже в травні ми складаємо навчальні плани, узгоджуючи бажання студента. Тобто ми йдемо за студентом. Тобто це така ще одна унікальність факультету, що освітня програма, вона будується на основі, можна сказати, соціологічних досліджень на самому факультеті. А які саме спеціальності, вірніше, які саме дисципліни обирають сьогодні студенти, от самі вони? Якщо зараз провести такий зріз результатів опитування, що я запитала, звичайно, студенти хочуть з першого курсу вивчати вже дисципліни фахові, те, що ми і робимо на факультеті. По-друге, вони всі хочуть вивчати іноземні мови. Єдине, що кажу, я хочу від вас, щоб ви вже знали ці мови, тому що дехто хоче, але не вчить. Далі всі сьогодні дуже полюбляють спрямувань, що стосується ораторського мистецтва, публічної комунікації, ведення перемов, і ми ввели в програми саме ці дисципліни. Багато студентів, які полюбляють фотожурналістику і кіно, і ми також ввели в наші навчальні програми, що стосується історії фотографії, фотожурналістика, авторське документальне кіно. І ці дисципліни викладають у нас фахівці практики. Наприклад, фотожурналістика викладає, на мою думку, кращий фотожурналіст Одещини Олег Володимирович, всім відомий, який дає знання всього фаху. Якщо подивитися на авторське докіно, це кінорежисер Валерій Вазгенович Балаян, який веде у нас і майстер-класи, і викладає ці дисципліни. Тому те, що буде далі, зараз покаже ще нове соціологічне опитування, і ми плануємо, що наступного року насправді ми проводимо таке опитування, щоб вести 25% дисциплін – це за вибором студента. Але часто в багатьох вузах це роблять формально, начебто вибір є.
фактично студенти вчать те, що закладено в програмах. Ми від цього відходимо і насправді саме будемо вводити оці дисципліни. Це така авторська розробка факультету журналістики Одеської юракадемії, чи, можливо, десь побачили такий гарний досвід іноземний, та вирішили перейняти його? Ну, чесно кажучи, це закладено ще Міністерством освіти. І це мало б працювати фактично на всіх факультетах. Але, на жаль, мій досвід як викладача, да, як декана, я дуже багато беру участь в багатьох освітніх проєктах інших навчальних закладів, і бачу, що це просто формальний поділ, коли окремі дисципліни начебто вважаються за вибором студента, але вибору студента не було. Тому ми зараз запроваджуємо саме цей досвід. Так, а досвід прийшов з європейських навчальних закладів, там, де я брала участь в стажуванні, і насправді це працює, коли студент іде і вивчає ту дисципліну, яку він хоче. І незважаючи навіть на якому факультеті, я думаю, що, наприклад, якщо ми зараз запропонували авторське до кіно, то, можливо, до нас прийдуть і студенти з інших факультетів. Чому сьогодні юрист не може вивчити, або дуже активно, наприклад, СММ, те, що популярне сьогодні, як просувати через мережі ту чи іншу послугу, товар і так далі. Сьогодні ми ввели це в навчальні плани, наші дисципліни, і ми хочемо запропонувати ось такі дисципліни на перетині різних навчальних програм, щоб могли вивчати студенти будь-якого факультету. Будь ласка, приходьте, вчіть, дисципліна за вашим вибором. Наскільки керівництво вишу підтримує такі починання факультету журналістики та взагалі допомагає розвиватися у міжнародній співпраці, у тому, щоб залучати практиків до навчального процесу? Чесно кажучи, коли 7 років тому виникла ідея у Сергія Васильовича відкривати факультет журналістики, то я розумію, як могли дивитися і оцінювати збоку інші, наприклад, викладачі або керівники навчальних закладів. Юридична академія відкриває факультет журналістики. Дивина. Але коли я спілкувалася з Сергієм Васильовичем при першій нашій зустрічі, то я зрозуміла, що людина, яка йде на декілька кроків попереду, і насправді було бажання відкрити унікальний факультет, де було б заохочення і підтримка. І це насправді здійснюється. Підтримка, заохочення міжнародних проєктів, грантових програм, залучення фахівців-практиків, оскільки в багатьох навчальних закладах ви не знайдете практиків на програмі освітній журналістика. Оскільки МОН вимагає, щоб це насправді був високий відсоток кандидатів, докторів і так далі. Але наша позиція – навчити, знімати, монтувати і так далі – має практик, не теоретик. Теоретик буде навчати іншим дисциплінам і так далі. І тому, відверто кажучи, тільки завдяки керівництву, яке підтримує, і ми впроваджуємо, не зважаючи на певні от такі правила, які, мені здається, не можуть працювати на всіх факультетах. І тому ми йдемо попереду. Якщо взяти у відсотковому співвідношенні, скільки теоретиків, скільки практиків викладачів на факультеті? 50 на 50, якщо зараз так поглянути, тому що ми намагаємось, що у нас були кандидати, доктори, професори, оскільки це відповідність ліцензійним обсягам, умовам, і це у нас є професори з різних наукових галузей, як журналістики, так і з інших, із міжнародних відносин, тому що у нас міжнародна журналістика є, і філологія. Плюс у нас практики з інших галузей, які забезпечують практичний бік спеціальності. Тому, я думаю, 50 на 50. Ви вже говорили про таку програму магістерську, як міжнародна журналістика, і цього року відбувся вже другий випуск магістрів за такою спеціальністю міжнародна журналістика. Які перспективи відкриваються перед такими студентами? Наскільки розвивається робота факультету у напрямку міжнародної співпраці? Відверто кажучи, цю магістерську я дуже щиро люблю. Тобто програма, на якій навчаються уже дорослі студенти, які знають, що вони хочуть, і тому це вже інший рівень викладання. Коли приходять люди, які знають, що хочуть, що брати від спеціальності. І до нас приходять випускники не тільки нашого навчального закладу, до нас приходять і вступають бакалаври з інших навчальних закладів України. І тому розуміє, яка відповідальність перед нами, щоб забезпечити знаннями ґрунтовними. Тим більше міжнародна журналістика. І тому перед нами стояв виклик укласти угоду і зробити максимально можливим співпрацю з іншим навчальними закладами. Я пишаюся те, що цього року ми уклали угоду з університетом Упсала, Швеція, яка полягає в тому, що у нас буде стажування студентів та викладачів і студентів магістратури саме в університет Упсала. Далі ми подали на Erasmus+, також два проекти. Один – це проект співпраця з університетом в Римі, інший університет – в Лондоні. Я тішуся, що ми пройдемо. Те, що ми уклали вже зараз 100%, це наш науковий проєкт з університетами
Австрії та Німеччини, зокрема Ольденбургський університет з Німеччини. Це у нас наукова програма, в межах якої наші магістранти, викладачі будуть проводити міжнародне дослідження, а аспірантка наша, зокрема Євгенія Літвішко, вона їде на стажування в Австрію, в рамках якої ми будемо реалізовувати цей проєкт. Крім того, ми виграли проєкт разом з Берлінським університетом. І цього року ця суть проєкту полягає в тому, що наші студенти будуть брати участь в тренінгах, майстер-класах, які будуть проведені в Одесі, Львові, Берліні, Вірменії, в Єревані і в Тбілісі. Цього року у нас також були студенти, їздили в Берлін і в Єреван. Цього року ми збільшимо таку мережу країн, де будуть брати участь наші студенти. Тому ми потихеньку, проекти, які реалізуємо вже не перший рік, це вже третій, це управління Верховного комісара ООН з прав людини. Ми реалізуємо науковий проект «Stop Hate Speech», в рамках якого до нас приїжджають щороку фахівці. Минулого року у нас була професорка із Сорбони, позаминулого була професор з Австрії. Ну і плюс до нас завжди приїздить в межах таких семінарів. І ще відомі журналісти, зокрема Рікардо Гутєрес, який представляє Європейську спілку журналістів, то він у нас був 2 роки тому, і сподіваюся, він буде і цього року також. Генеральний секретар Європейської федерації журналістів Рікардо Гутєрес, як ви вже зазначили, відвідував юридичну академію. Наскільки нам відомо, це був взагалі його перший візит взагалі в Україну. І перший виш, який він відвідав, ну це дуже почесно, зустрічався із президентом. І Сергій Томіленко, наш голова спілки журналістів України, також був і Юрій Анатолійович Роботін, голова Одеської спілки журналістів. Сьогодні в Україні дуже гостро стоїть взагалі питання, таке проблема свободи слова. І, зокрема, ці питання і президент вишу Сергій Ківалов обговорював з Рікардо Гутєресом. Якою от тема нового візиту? Яка це буде тема? Знову будете обговорювати проблему свободи слова? Чи, можливо, вже нові виклики? Цифрова журналістика, що сьогодні дуже активно розвивається. Що сьогодні буде цікаво студентам? Ми щороку проводимо наукову конференцію для молодих вчених «Вплив нових медіа». Цифровізація, діджиталізація, як нові медіа впливають на факультеті журналістики НУЯ. У нас це міжнародна конференція щорічна, і беруть участь студенти різних навчальних закладів, і вона міжнародна, і за кордону. І цього року ця конференція якраз буде присвячена викликам журналістики, впливу нових медіа, свобода слова, дезінформація. І ми ведемо перемови, щоб до нас завітав цього року знову Рікардо Гутєрес, Сергій Томіленко. Я думаю, що він наш друг, який підтримує наш факультет, багато навчальних і просвітницьких заходів. І тому я говорила позавчора з управлінням Верховного комісара з прав людини ООН, то якраз ми узгоджуємо конкретно дати, щоб було зрозуміло, коли до нас приїдуть експерти, відомі і фахівці. Тому я думаю, серйозно, ще не знаю жодного факультету журналістики в Україні, який би зосереджував у собі таку кількість відомих журналістів, відомих практиків, став таким центром дійсно міжнародної співпраці. Ви сьогодні зарахували нам список країн, з якими ви співпрацюєте. Ну, тобто це будь-яка точка світу, куди студенти факультету журналістики юридичної академії може виїхати і там створювати власні медійні проекти. Тобто так це працює, ми розуміємо. Ну, звичайно, я і кажу, що унікальність в тому, що є можливість розширювати своє, як свою свідомість, так і співпрацю. І якщо наші студенти слухають професора Сорбонського університету, і вона дає свої візитівки, каже, будь ласка, приїжджайте до нас, я вас підтримую, і це працює. Коли ми співпрацюємо і беремо участь у грантових проєктах, щоб наші студенти поїхали, взяли участь в освітніх програмах, в тренінгах, семінарах за кордоном, це насправді вони отримують і нові знання, вони підтягують свою мову іноземну і вже повертаються зовсім іншим поглядом. І тому, безумовно, журналістика не може розвиватися без нових проєктів. На жаль, є факультети, які застигли
і не розвиваються. Мені здається, взагалі сьогодні вищі будуть виживати лише ті, які йдуть попереду, які крокують, а не стоять на місці. І іншому немає виходу, треба тільки розвиватися, щоб студенту було цікаво вчитися. Ви сказали, що студенти повертаються вже з іншим поглядом. Інший погляд – це вже власна назва на факультеті журналістики. Бренд факультету журналістики дійсно так і є, тому що це вже міжнародний проєкт, якому 7 років, так, він був започаткований? Ні, це буде в цього року 10 років. 10 років, тобто він народився ще за 3 роки до того, як був створений факультет журналістики. Коли знову буде новий, інший погляд? Чи приймаєте вже заявки? І взагалі, як буде проходити святкування 10-річчя, вже перший серйозний ювілей? Так, це наш улюблений проект факультету, міжнародний проект, який повністю називається Міжнародний фестиваль соціальної реклами «Інший погляд», який об'єднує на базі університету людей з іншим поглядом, креативну молодь, яка через соціальну рекламу хоче підняти важливі проблеми суспільства. Кожного року факультет об'єднує все нові-нові погляди, і насправді це надихає. І я кажу, яка в нас талановита, розумна молодь. 10-й фестиваль знову буде в жовтні. Кожного року ми проводимо в жовтні. Хотілося б, звичайно, щоб це було в літню пору року, але Одеса влітку. Це складно, тому це буде в 20-х числах жовтня цього року, це буде ювілейний. Хочеться насправді, щоб це було щось з такою родзиночкою. Зараз ми ведемо перемови, хто підтримує наш фестиваль. Дуже б хотілося, щоб наш фестиваль вийшов на новий рівень, щоб знову в нас була можливість запросити цікавих, відомих спікерів не тільки з України, а міжнародних, так, журналістських інстанцій, щоб це були рекламісти, піарники. Ну, ми ще зараз концепцію розроблюємо і будемо запускати вже сам проект в квітні. Тому я думаю, що це буде щось найцікавіше за ці 10 років, оскільки все ж таки ювілей немаленький. Тетяна Васильовна, вже говорили дуже багато сьогодні про те, де саме студенти проходять практику, акцентували, зокрема, увагу на закордонних поїздках, а от зосередимося на Одесі, на Україні, де проходять все ж таки практику студенти із перспективою подальшого працевлаштування. Ну, по-перше, хочу сказати, що практику наші студенти проходять, я не буду кривити душею, мені здається, по всій Україні. По всій Україні. Усіх ЗМІ, електронних і газетах. Ми даємо можливість реалізувати і в теле, і в радіо, новітні медіа, друковані. Щоб студент, як сказала, треба спробувати все, щоб потім сказати, а що мені подобається. Але ти маєш робити, вміти все і знати. Що стосується, універсальних солдатів. Ну, я думаю, так, тому що сьогодні інші виклики. Сьогодні у нас немає такої можливості, щоб хтось був тільки редактором, хтось вичитував ваш матеріал, хтось записував, знімав і так далі. Сьогодні журналіст, нові виклики стоять перед ним, і тому він має вчитися і знати все. І якщо говорити про практику, бази практики, то у нас багато студентів, які співпрацюємо ми із загальнонаціональними каналами, де студенти беруть участь і створюють багато творчих проєктів. Це нас підтримує і 24-й канал, це і Суспільний UA, це і Плюси, і Новий канал, так, ZIK. Якщо говорити про Одещину, то мені здається, що на кожному каналі я бачу своїх студентів. Дуже багато сьогодні вже працюють. З одного боку, для мене це було не зовсім зрозуміло, якщо студент повністю працює, коли чим навчатися. Але я знаю, щоб навчитися журналістиці, треба йти на практику, треба працювати. І тому майже всі канали Одещини, хоча б один-два студенти нашого факультету там працюють. Вони якраз і працюють, і навчаються. Тому можливість величезна. Є на студенти, які працюють на Львівщині, працюють на Волині, проходять там практику, а потім після навчання там залишаються і себе реалізовують. Якщо подивитися, де наші сьогодні випускники, то 90% вони в журналістиці. Я собі зробила висновок, так, ми правильно працюємо. Тому що результат навчання будь-якого факультету, на мій погляд, це хто твій випускник і хто твій викладач. І тому саме оці дві ланочки співпрацюють. І якщо випускники факультету журналістики працюють в журналістиці, значить у нас все гаразд. Чи йде керівництво вищого на зустріч у даному питанні, оскільки ви правильно зауважили, якщо ж він йде на роботу, то коли йому навчатися? Чи є якісь умови навчання, графіки особливі для таких особливих студентів? А факультет журналістики – це, мабуть, 100% особливі вони там усі, тому що вони усі хочуть з першого курсу йти на телебачення, у радіо, у газету, на сайти працювати.
Так, є такі умови, називається, треба, щоб був індивідуальний графік навчання, і студент може працювати в будь-якій редакції і паралельно навчатися. З цього року ми вводимо жорсткі умови щодо індивідуального графіка. У студента буде розроблена індивідуальна програма, і він щотижня має виконати, здати завдання, які він зробив, наприклад, не виконав на зустрічі під час практичного заняття, семінарів чи пропустив ту чи іншу лекцію. І так Сергій Васильович якраз і підписує індивідуальні графіки. Як правило, це студенти у нас, які гарно вчаться, які вміють вчитися і які себе реалізовують, працюючи на тих чи інших каналах. Як правило, це студенти вже 3-4 курсу. І тут я погоджуюсь з точкою зору керівництва, що насправді цих студентів треба підтримувати, оскільки журналістиці треба вчитися не тільки в аудиторії, але і на практиці. І тому той студент, який вміє вчитися, він і вміє працювати. І поєднуючи оці саме дві частинки, з нього виходить гарний фахівець. Нещодавно на факультеті був дан старт новому сезону освітнього проєкту, такий як «Школа юного журналіста», його пам'ятають усі, ще 7 років тому він стартував і вже продовжується. Як стати слухачем школи юного журналіста та чи дає це певні бонуси при вступі, оскільки сьогодні жорсткі умови творчого конкурсу, жорсткі умови при здачі зовнішнього незалежного оцінювання, і абітурієнти, вони хочуть мати певні плюси при вступі. От школа юного журналіста, чи дає вона такі бонуси? По-перше, школа юного журналіста, відразу скажу, що ми працюємо щосуботи з 10 до 1 години. Прийти до нас дуже просто, щоб стати слухачем. Необхідно мати бажання і завітати до нас на факультет журналістики за адресою Академічна, 7Б. Щосуботи з 10 години. Чому ми запустили цей проєкт і в нас працює 7 років? Я переконана, абітурієнту, щоб зрозуміти, де він хоче навчатися, однієї вивіски і назви навчального закладу, факультету замало. Наприклад, як обрати, яку я хочу каву, чи лате, чи капучино, я маю скуштувати. І розумію, що тут дуже гарне капучино. Так і в навчанні. Студент має скуштувати і попробувати, а що це за фах, за спеціальність. І ми запускаємо школу юного журналіста, а зараз у нас 2 роки називається рекламіста та піарника, на якому ми проводимо тренінги, майстер-класи, лекції, творчі проекти реалізуємо разом з нашими абітурієнтами, щоб вони познайомилися, що таке журналістика, що таке реклама і піар. І починаємо їх готувати до складання зовнішнього незалежного тестування. Ми їх підтягуємо українську мову, літературу, і хто бажає, можемо і допомогти з іноземною мовою. Вже декілька років МОН зняло творчий іспит як обов'язковий іспит на факультет. Тому у нас, щоб вступити на спеціальну журналістику, це просто скласти незалежне тестування і потім йдуть рейтингові списки. Тому додаткових бонусів уже апріорі не може бути. Якби у нас був творчий іспит, ми б могли б тоді оці бонуси додати за участь в школі юного журналіста. Але мені здається, і досвід показує, всі наші абітурієнти, які почали ходити на школу, це наші найкращі уже випускники на сьогодні або студенти. Жоден абітурієнт із школи не пішов навчатися до іншого навчального закладу. Мене це дуже тішить, тому що вони відразу до нас приходять, очі горять. Це наші активісти, наші най-най-най, якими пишаємося. І тому завдання школи – познайомити саме з освітньою програмою, спеціальністю, з професією, щоб абітурієнт до нас прийшов той, який себе бачить в журналістиці, який себе бачить в рекламі піар, а не той, який помилився. І тому я вважаю, що цей проєкт якраз і допоможе абітурієнту познайомитися і зробити для себе правильний вибір. Ще один освітній проєкт – дегустація факультету журналістики. Він дещо схожий зі школою юного журналіста, проте це 2 абсолютно різні, все ж інноваційні проєкти. В чому його суть полягає? Дегустація факультету. Ми також запустили цей проєкт декілька років. Ми оголошуємо, в який день, як правило, це п'ятниця, коли запрошуємо всіх абітурієнтів і прийти на факультет і відчути себе студентом. Будь-який абітурієнт дивиться на розклад, як правило, першого курсу, іде разом з нашими студентами на практичні заняття, на лекцію, а разом з студентами іде на перерву, іде обідати, іде в бібліотеку. І, як показує досвід, всі наші абітурієнти, які беруть участь в цьому проєкті дегустація, тобто вони дегустують факультет і беруть участь, уже відчуваючи себе студентом. І вони знайомляться з нашими студентами.
І мені дуже тішить, коли ці абітурієнти починають товаришувати з нашими студентами, і така вже сім'я з'являється. І ці, як правило, абітурієнти також наші будуть майбутні студенти. Тому це проєкт ми запускаємо щомісяця, в останню п'ятницю тижня. Студенти приходять на 8.30, хто не може на 8.30, тоді на 10.00, на 11.50, на 13.20, тобто на певне заняття лекційне чи практичне, яке є за розкладом для першого курсу, без запізнень. І бере участь в освітньому процесі наших студентів. І потім робить свій вибір. Можна і увесь день поринути у студентське так, життя. Так, на 8.30. Розумію, що вони навчаються в школі, ну коли там гарно, коли це з канікулом співпадає. Але, в принципі, є такі абітурієнти, які відпросилися від занять, приходили до нас на весь день і були захоплені, і потім до нас вступали вже вони наші студенти. Ви перед ефіром поділилися такими планами, що от на факультеті журналістики вже зовсім скоро зі студентами будете реалізовувати такий проєкт, як батл. Тобто робота нон-стоп з 8 ранку до 8 вечора. Можливо, запросите абітурієнтів одразу так. У такий батл. Батли. Що собі представляє? Я завжди мріяла, щоб цей батл, це десь змагання між умовними редакціями, який складається з абітурієнтів та студентів, і за 12 годин реально, в реального часу вони мають з нуля створити певне медіа, чи друковане, чи онлайн. Вони самі обирають теми, їм дається просто редакційне завдання, тобто якого виду це буде в них медіа, і вони його наповнюють. Спочатку я бачила батл так, щоб це була доба, 24 години, але розумію, що це неможливо здійснити. Але 12 годин, коли студенти з 8 до 20.00 реально працюючи в полі, редагуючи, і потім здають свої роботи. І ми визначаємо, хто ж переміг. Ну і потім солодощі, кава, торт і святкування переможця. Цей батл ми завжди проводимо в рамках нашого дня факультету. 15 березня нам буде відбуватися вже 7 років, ми вже підросли. І, як правило, ми цей батл також будемо запрошувати, бажаючи будь-кого, абітурієнта, студента іншого факультету, можливо, бакалавра, або людина, яка насправді мріє стати журналістом, має вищу освіту, але прийде на тоді магістерську програму навчатися. Тому запрошуємо всіх. З декілька хвилин, проте не можу не запитати вас про те, наскільки насиченою буде програма святкування, тому що ми вже 6 років спостерігаємо за кожним днем народження факультету журналістики. Це завжди якісь конференції міжнародні, велика кількість гостей, якісь свята, благодійні акції. Чим будете дивувати цього року? Цього року у нас буде святкування не день факультету журналістики, а тиждень народження факультету, оскільки у нас дуже величезна кількість заходів. Один день це у нас буде наукова конференція, один день у нас буде благодійний концерт. Ми проведемо ще ряд заходів. Наша випускниця Марія Левицька, яку ми підтримали, відмінниця, червоний диплом, вона цілий рік бореться з тяжкою хворобою. Зараз вона вже ходить, вона була паралізована. І позавчора вона надіслала мені ролик, як вона себе почуває. Я розумію, що їй ще потрібна підтримка, оскільки вона проходить лікування. І ми їй один із наших заходів, концерт, нічний перегляд кінофільмів з обговоренням будемо присвячувати їй. Плюс у нас будуть конкурси, квести, де будуть грати в квест, беруть участь наші і викладачі, і студенти. І найкраща відповідь від студента – виконання завдання викладача буде оцінюватись певними балами, будь подарунки від викладачів для студента. Як правило, буде фотосушка, і цього року студенти будуть вгадувати дитячі, семирічні будуть наші викладачі, вони будуть впізнавати, а де, наприклад, наш Олег Володимирович Пархітько, він буде зображений семирічний, а де, наприклад, у нас можна по кожному так викладачеві пройтись. Це буде тому цікаво. У нас насправді величезна програма, і я знаю, що студенти першого курсу якраз будуть презентувати свій концерт, оскільки у нас вже така практика склалась, що ми на день народження факультету офіційно приймаємо, у нас така посвята студентів першого курсу в журналісти, рекламісти, піарників. І тому для них буде окрема програма в окремий день, де вони будуть проходити завдання, і старший курс буде їх приймати, таку посвяту проведуть уже в справжніх журналістів, студентів факультету журналістики.
Останнє питання. Ми говорили з вами сьогодні про дегустацію факультету журналістики. В своєму роді це такий день відкритих дверей на факультеті журналістики. Але вже зовсім скоро, 29 лютого, Національний університет Одеська юридична академія відкриває абсолютно усі свої двері, не лише на факультеті журналістики, абсолютно усі факультети, спортивні комплекси, гуртожитки, студентський кампус. Усе буде відкрите для студентів. Що цікавого запланували для абітурієнтів саме журналістів? Чим будете зацікавлювати? Що їх чекає на дні відкритих дверей? Ну, як завжди, день відкритих дверей на факультеті журналістики ми розпочинаємо раніше, на годинку. 11 година – це насправді офіційне відкриття в актовій залі, куди ми запрошуємо всіх бажаючих абітурієнтів, їхніх батьків. А о 10:00 ми традиційно проводимо каву з абітурієнтами та батьками на факультеті журналістики. На цю каву ми запрошуємо викладачів нашого факультету і студентів, які працюють самоврядуванням, займаються. І саме в такій невимушеній ситуації за чашкою кави чи чаю ми можемо спілкуватися, і я, як декан, відповідаю на всі питання, які ставлять мені батьки, абітурієнти. І, як правило, вони тут задають більше питань, аніж це буде офіційна урочиста частина, потім, коли ми розводимо, да, всіх по аудиторіях і спілкуються різні факультети. Ні, але тут вони випили каву, я завжди кажу, знаєте як, щоб зацікавити. Я сказала «А», «Б» скажу після офіційної частини, щоб їх зацікавити. Вони можуть деякі ставити питання, насправді є різні ситуації, коли на великій аудиторії не поставиш питання, да? І такі ситуації у нас також є, і коли там щось зі здоров'ям, ставить питання, чи можна буде там взяти графік, чи можна поєднувати навчання на двох факультетах, а наші студенти навчаються, у нас є студентка, яка навчається на факультеті журналістики кібербезпеки, Таня Бурубей, одна із успішних наших студенток, як така активістка. Тобто можуть бути різні питання, і тому оцю ми каву і проводимо. А потім, уже після офіційної частини, ми йдемо в телестудію. Як правило, туди я запрошую викладачів, наших студентів, які діляться, готують презентацію про студентське життя, презентація освітніх програм. І плюс наших абітурієнтів ми ведемо на канали, в редакції, щоб вони подивилися, а що таке журналістика, чому вони будуть вчитися, де вони будуть вчитися. Ну і плюс у нас завжди на факультеті фотосушка. Це представлені фотографії з життя факультету, щоб також батьки абітурієнти могли подивитися на ті фото і зрозуміти, що ж відбувається цікавого на нашому факультеті. Тетяна Васильівна, насправді міжнародна співпраця, інший погляд, працевлаштування студентів, де вони проходять практику, це все теми для окремих ефірів на телеканалі «Репортер». Ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні знайшли час, були в студії. Дякуємо вам за цікаву бесіду, дякую, за дуже корисні факти про факультет журналістики Національного університету Одеської юридичної академії. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Васильівною Кузнєцовою, декан факультету журналістики. Мене звати Наталія Опара. Залишайтеся з нами на телеканалі «Репортер». На все добре.